Ассаляму алейкум, харлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня. Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня мы обратили внимание на такие события, о которых расскажем в наших выпусках. В стратегию деоккупации и реинтеграции временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и Севастополя не включен ряд принципиальных предложений Меджлиса. Об этом глава представительного органа крымских татар Рифат Чубаров написал на своей странице в Facebook. Он приветствовал появление новой стратегии, но отметил, что в СНБО не учли ряд очень важных предложений, касающихся права на самоопределение крымско-татарского народа на своей родине и определения статуса как национально-территориальной автономии. Секретарь СНБО Алексей Данилов лишь пообещал, что все предложенное Меджлисом возьмет в работу Кабмин при разработке плана мероприятий по реализации стратегии деоккупации Крыма. Кроме позиции председателя Меджлиса, мы собрали мнение о документе тех, кто сумел с ним ознакомиться. Отмечу, что в публичном доступе стратегии пока нет. Подробнее об этом смотрите в наших выпусках. В прокуратуре АРК и Севастополя открыли уголовное производство по факту проведения 11 марта оккупационными силовиками обысков у свидетелей Иеговы в Ялте. Производство открыто по статье «Нарушение неприкосновенности жилища». За это предусмотрено наказание в виде лишения свободы до 5 лет. Незаконные обыски прошли как минимум в 9 домах свидетелей Иеговы. Оккупанты одного из свидетелей Иеговы задержали и обвинили в финансировании экстремистской деятельности. Будем говорить также о том, что YouTube установил предупреждение и начал маркировать российский пропагандистский фильм «Крым. Путь на родину» как неприемлемое и оскорбительное видео. При попытке посмотреть фильм появляется предупреждение, которое может быть различным в зависимости от браузера. Пропагандистский фильм «Крым. Путь на родину» Андрея Кондрашова впервые показали 15 марта 2015 года на канале «Россия-24». В фильме представлены большое интервью российского президента Путина, который рассказал, как он в феврале-марте 2014 лично отдавал распоряжение российским военным, которые захватили российский полуостров. Кроме того, в фильме были раскрыты подробности операции российских спецслужб по эвакуации с территории Украины президента-беглеца Виктора Януковича. В ответ на маркировку в Российской Госдуме уже пригрозили платформе YouTube блокировкой. В оккупированном Крыму зафиксировали 99 новых случаев COVID-19, 62 в Симферополе и 37 в Севастополе. 9 человек скончались. Это люди из зоны риска в возрасте от 51 года до 92 лет. Вот о таких новостях и не только мы будем говорить сегодня в наших выпусках. А традиционно в 19:00 и в 21:00 не пропустите. Гульсум. Чухсагул Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов с нами на прямой связи. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами, латиницей. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи можете смотреть все наши программы. Ну и подписывайтесь на наш сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Сегодня ваша подписка даст нам возможность продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Ну а мы переходим к обсуждению новостей, о которых упоминал уже Роман. Действительно, вчера Совет национальной безопасности и обороны Украины утвердил стратегию деоккупации и реинтеграции Крыма. Об этом сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов. Вот что он сказал. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійською мовою, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійською мовою. Цей документ буде відкритий.
Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба назвал утверждение стратегии деоккупации Крыма на заседании РНБО историческим документом. Как говорится в его заявлении в Твиттер, одобрение этой стратегии является очевидным сигналом, что Украина прилагает собственные усилия для деоккупации полуострова. Ми затвердили стратегію деокупації Криму. Історичний документ, який був необхідний з 2014 року. Сигнал гранично ясний. Ми не просто закликаємо світ допомогти нам повернути Крим. Україна докладає власні цілеспрямовані і системні зусилля. 3 кити для повернення Криму. Затверджена сьогодні стратегія, консолідація. Ми працюємо над об'єднанням зусиль партнерів на Кримській платформі. Синергія. Відновлення міжнародного права і, як наслідок, відновлення повного суверенітету України над Кримом. С нами сейчас на прямой связи політичний експерт, магістр державної служби Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас, селям алейкум. Пане Валерію, стало ли для вас неожиданностью решение РНБО о принятии стратегии деоккупации полуострова? Ну, не те, що несподіванкою, але все-таки новиною, тому що треба віддати належне до, фактично вчорашнього часу. Ми не бачили якогось системного документу. Звісно, його поки ще не бачив і я. Я не знаю, який там він формі буде, що в ньому прописано, але принаймні заява гучна і про те, що сьогодні будуть намагатися створити платформу в Україні, яка буде вирішувати питання, міжнародну платформу, саме деокупації Криму і його реінтеграції в Україну, повернення, то це хороша ідея, як на мене. Інше питання, що буде за цією ідеєю, який буде зміст і хто буде долучений до цієї платформи. Ну, наскільки мені відомо, сьогодні заяву зробила Туреччина лише, що вона буде готова доєднатися. Я, звісно, розумію, що це і учасники нормандського формату, хоча, знову ж таки, доволі тут треба бути обережним в частині того, наскільки Німеччина і Франція швидко приєднаються до цього. Ну і, звісно, всі чекають на те, що відповість з цього приводу США, тому що не лише санкціями єдиними Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії та засудження анексії Криму, нам би хотілося бачити це питання. Тому ця ідея дійсно добра. Це дуже непогано, що ми фактично розпочинаємо такий міжнародний діалог в Україні з приводу того, яким саме чином повертати Крим Україні. І, власне, ми будемо бачити позицію країн світу, наскільки вони будуть готові фізично, я абсолютно говорю, фізично в офлайні бути присутніми 23 серпня, це дата, на яку анонсовано взагалі відкриття платформи, і там буде обговорення ці стратегії, тому що фактично проблемою Криму почали займатися відразу ще навесні 2014 року. Я пригадую одне із перших засідань у Верховній Раді, це був такий великий круглий стіл, де зібралися представники різних політичних партій, сил, які також і представники Меджлісу, які на той час були в Верховній Раді, багато громадські організації, які, власне, обговорювали проблему, яка була на той час, але проблема зрозуміла, анексія Криму, референдум у Криму. І це пройшло вже, друзі, 7 років. Часу доволі багато. Я неодноразово з вами в студії, шановна Гульцом, обговорював і ідеї ще попередньої влади, Петра Порошенка, коли вони ініціювали це питання в Радбезі ООН. Моя позиція залишається незмінною, це єдина інституція, де можна вирішити питання, але саме оцей майданчик, про який ми говоримо, він може бути саме і посилом до Радбезу ООН новим, більш потужним, в тому плані, що буде привернута увага до цих проблем. І я в цій частині хочу лише додати від себе, дуже хотілося б, аби у роботі цієї платформи приймали участь також Молдова і Грузія. Чому я саме про них говорю? Тому що ці дві країни, вони зазнали дуже суттєвих територіальних втрат через військову агресію Росії. Придністров'я і також Абхазія, Осетія – це все явні, очевидні приклади з історії не такої далекої наших не дуже дружніх відносин із Росією. І от саме ми втрьох, ці 3 кити, вони могли б стати таким рушієм і апеляції до всього світу. Тому що, да, світ дійсно сьогодні доволі обережно відноситься взагалі до питання повернення Криму в Україну. А в руках каких стран есть серьезные элементы и рычаги давления в данном случае на Россию в рамках крымской платформы, которые можно было бы обсуждать? Я взагалі не бачу такої дефініції, як вибачте, або такого інструменту, як рычаги давлення, тому що в принципі тиснути на Росію це безрезультативно. І в принципі міжнародна геополітика, геополітика, не так міжнародна геополітика, взагалі передбачає
дуже обережне відношення до тиску. Ми можемо створювати умови, в яких буде незручно комусь проводити і далі свою агресивну політику і змушувати в такий спосіб дипломатичним шляхом йти на поступки. Це один із механізмів. Таких прикладів дуже чимало. От, наприклад, це, якщо брати 60-ті роки, це азійське питання, Таїланд, Сінгапур, Корея, Філіппіни, Індонезія. Там доволі серйозні процеси відбувалися. Війна в В'єтнамі. Там по-іншому це питання вирішували. Створений був такий східноазіатський економічний союз, який потім дав серйозний поштовх для розвитку регіону. Так само і в нас може бути такий, от як ви кажете, важіль впливу, але вважати, що це буде таким дуже серйозним впливом, я б не став би. Тому що, знову, ми не повинні малювати для себе ілюзії про те, що питання вирішиться дуже швидко. Я не випадково говорив у вас... Ну, кстати, вот стратегия, которую вчера анонсировали, она рассчитана на 5 лет. Ой, ну це дуже короткий період. Ви думаєте, будуть продлівати? Звичайно, тому що одне із ключових питань, яке стало таким контроверсійним в частині включення його до цієї стратегії, про що ми дізналися власне від Рефата Чубарова, це те, що стратегічно передбачає ця стратегія, вибачте за тавтологію, в питанні ідентифікації Криму як автономії. Тобто це ключове питання, яке взагалі лежить в основі основ з 92-го року, з 92-го, не вчора, не сьогодні. І вже пройшло 30 років. Рахуйте, майже 30, так? Але питання і досі там, воно не вирішене. І в сьогоднішній стратегії його відображення, наскільки я зрозумів, зі слів представників Меджлісу, немає. Нет. Коли говорять, давайте вместе, чтобы наши зрители, извините, я вас перебила, чтобы наши зрители понимали, о чем мы говорим. У нас есть цитата председателя Меджлиса Рефата Чубарова, который вчера также присутствовал на заседании Совета национальной безопасности и обороны. И вот его цитата, что он сказал относительно стратегии и какие именно важные вопросы относительно реализации прав коренного народа и так далее не включены в эту стратегию. Прикро, що у прийнятій стратегії деокупації і реінтеграції окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя наші міжнародні партнери поки що не знайдуть чіткої відповіді на питання про те, яким буде статус Криму після відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. І наскільки цей статус дозволить забезпечити державні гарантії збереження і розвитку на своїй землі корінного кримсько-татарського народу. Пане Валерію, почему, как вы думаете, почему эти вопросы не включили в стратегию по деоккупации Крыма? Я можу лише здогадуватись. Мені важко буде коментувати саме рішення влади, коли я їх не знаю. Але можна допустити, що саме в такий спосіб влада сьогодні боїться саме регіоналізації. Хоча Но этого она боится, получается, уже 30 лет? Там історія, ви ж самі розумієте, початку незалежності дещо інша. А от коли з 2014 року почався процес децентралізації вже після анексії Криму, то ми дуже часто підміняємо саме регіоналізацію, децентралізацію і хочемо видати одне за інше, я маю на увазі політикани швидше. Але за великим рахунком це надання повноважень певним регіонам. І от саме Крим в цій частині і розглядає себе так, як регіон, який матиме певні повноваження. Він їх мав, звісно. Це автономія, яка мала свій уряд, мала свою Верховну Раду, ухвалювала закони, але діяла в межах Конституції України. І на сьогоднішній день те, що пропонувалось фактично Меджлісом, це майже так і залишається. Єдине, що піднімалося питання ідентичності. Тобто, як, в принципі, ця автономія може існувати далі? Наскільки Україна готова забезпечити своїми правами титульну націю кримських татар? Відповіді на це немає. Її немає довго, 30 років її немає. І я можу зрозуміти, єдине, я зроблю поки що припущення, знову ж таки, це не моя догма, і я не готовий відповідати за владу, що певне на фоні того, що ми підміняємо регіоналізацію, децентралізацію, сепаратизм сюди ставимо на одну важіль, і, можливо, тому вони побоюються, що
Якщо надати преференції якісь одній території, то сьогодні так звані квазіреспубліки будуть виступати з подібними заявами. Тим паче, доносяться дуже віддалено, але такі, знаєте, слухи і міркування, що ЛНР і ДНР, так звані, вони швидше воліють мати автономію в складі України, аби потім мати право на самовизначення, доєднання до території Росії. Тобто такий момент може бути. Но вы же понимаете, что это некорректное сравнение? А це, послухайте, про коректність мова не йде. А хто говорив, що коректно був проведений референдум у Криму? Давайте будемо щирими, що навіть створення квазіреспублік – це також некоректно. Вони себе вважають республіками, жоден світ. Навіть Росія їх не визнає. Але вони і далі утримують свої території, у них потужне озброєння, у них купа бойової бронетехніки, і у них фортифікаційні споруди вже по лінії розмежування краще, ніж у нас. Тому це, я говорю, у нас, бо дійсно ту територію ми не контролюємо. Тому тут, ви знаєте, до маніпуляцій чи немає нікому справи, абсолютно. Це нас зараз не важливо. Але для України, для того, щоб не дати приводу для цих неконтрольованих територій міркувати саме в такий спосіб, я говорю, це можливо. Я на цьому це не те, що моя позиція. Це як один із варіантів, чому може бути. Це краще запитувати саме у тих, хто оголошував ці ідеї, хто буде підписувати відповідні установчі документи, створення платформи, чому саме це не було включено. Я не хочу відповідати тут за дії влади. Вибачте, ви знаєте чітко мою позицію, я завжди був прихильником цього і виступаю, і вважаю, що це правильно, це один із шляхів вирішення взагалі питання кримськотатарського населення, в принципі. Чи в складі України, чи в будь-якому складі. Пане Валерию, давайте подключим к нашей беседе члена Меджлиса крымстарского народа, руководителя Крымстарского ресурсного центра Эскендера Бариева, и обсудим эти вопросы вместе, втроем. Эскендер ага, ассалям алейкум. Алейкум салям. Ашам шафир. Эскендер ага, вчера Алексей Данилов, как вам известно, анонсировал принятие стратегии по деоккупации полуострова. Как вам? Ждали такого решения? Я скажу так. Я скажу как позитивную, так и негативную сторону. Но в первую очередь позитивно то, что на 7-м году оккупации территории Украины наконец хотя бы официально было заявлено властями, что существует стратегия, что она разработана. Другой вопрос. И мы теперь понимаем, что у государства все-таки есть стратегия. Хотя, конечно, еще указом президента эта стратегия должна уже утвердиться окончательно. В принципе, есть решение РНБО. А через 2 недели, насколько я понимаю, будет уже известно. Другой вопрос, что мы видим заявление ряда чиновников, которые якобы имели отношение, но при всем том не знают о тексте. И поэтому я со своей стороны говорю уже о следующем. Да, сейчас комментировать... А вы тоже не видели текст, правильно я поняла? Вы не читали текст? Дело в том, что вот в этом-то вся и суть. Когда мы говорим о стратегии, то мы хотя бы должны видеть публичную часть этой стратегии. И я, например, человек, который имеет отношение к стратегированию и понимает, как составляются стратегии, я, к сожалению, еще не увидел публичную часть стратегии. А в публичной части стратегии мы хотя бы четко должны знать, какая миссия, какая визия, какие цели, какая цель, какие задачи. И это публичная часть, о которой мы должны знать и должны знать все граждане Украины. О негативных сторонах давайте тогда поговорим с вами. Вчера председатель Меджлиса крымстарского народа Рифат ага Чубаров заявил о том, что в стратегию не попало ряд принципиальных предложений Меджлиса, в том числе и внесение изменений в Конституцию Украины, определение статуса крымстарского народа. Как вы думаете, почему? Но опять же я хочу обратить следующее внимание. Мы видим 2 стороны этого процесса. Я говорю о процессе. Когда официально представители власти заявляют о том, что стратегия согласована с Меджлисом крымско-татарского народа. С другой стороны, чисто с практической стороны, когда идет процесс согласования, то, соответственно, стратегический документ, он не передается на пару часов, и то без предупреждения, когда члены Меджлиса должны хотя бы проанализировать те какие-то наброски или те проекты, которые существуют. Поэтому в этом случае о каких мы можем говорить конкретных предложениях Меджлиса крымско-татарского народа, если, я честно скажу, я как член Меджлиса, и я не видел полностью вот эту часть публичную, где можно было бы четко отразить позицию крымско-татарского народа. С другой стороны,
Когда мы говорим о стратегии деоккупации, вот теперь мы говорим о содержании. А как мы можем, как государство может строить стратегию по деоккупации, если, скажем, в этом процессе не будет участвовать крымско-татарский народ как коренной народ и меджлис крымско-татарского народа как представительный орган этого народа? И второе, на что я хочу обратить внимание. Насколько я понял из поста председателя меджлиса, что якобы ему пообещали, что Кабинет министров Украины дальше в планах учтет эти моменты. Я, как человек, который знает, что такое стратегия, скажу однозначно. Стратегический документ — это тот документ, который дает определенные посылы и определенное направление. Планы, которые будет разрабатывать Кабинет министров, это операционные планы на основании стратегического документа. Это уже по реализации этой стратегии, да? Конечно. Если в стратегическом документе не будет отражены эти посылы, то никакой Кабинет министров в своих планах не будет учитывать эти моменты. Поэтому, насколько я владею информацией, вроде бы все-таки в этом стратегическом документе есть пожелания, скажем, или посылы все-таки урегулировать вопрос по урегулированию вопроса коренных народов. Я это приветствую. Другой вопрос, когда мы говорим, а какой Крым мы хотим увидеть после деоккупации? И ради чего мы выстраиваем эту деоккупацию? Вот это вот стратегические посылы, и поэтому должна быть четко сформулирована визия. Визия, которая четко определяет, какой мы Крым увидим после деоккупации. Для того, чтобы мы могли объяснять нашим соотечественникам в Крыму, за что они должны бороться и на что они должны надеяться. И с другой стороны, мы должны объяснить украинцам, почему нужно сделать так, для того, чтобы было все урегулировано. И с третьей стороны, мы должны объяснить нашим международным партнерам, которые готовы защищать или готовы участвовать в урегулировании данного процесса, восстановления целостности Украины. И если субъектом не будет крымско-татарский народ, то о чем мы можем говорить? Давайте подключим сейчас к нашему эфиру по телефону Тамилу Ташеву, заместителя постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым. Она с нами на прямой связи. Тамила Ханум, селям алейкум. Алейкум селям. Тамила Ханум, вы ознакомились с документом по стратегії деоккупації полуострова? Ну, звичайно, що я ознайомилась з документом, тому що ми є одними з тих, хто подавали свої пропозиції, давали зауваження до тексту і були постійні комунікації. Але якби я чула пана Іскандера Балієва, звичайно, що в ефірі з величезною повагою до нього ставлюсь, але він є членом меджлісу кримсько-татарського народу, голова меджлісу кримсько-татарського народу, пан Ріфат Чубаров, є членом робочої групи з напрацювання даної стратегії. Відповідно, для мене дивним виглядає, що пан Іскандер не бачив тексту стратегії. Звісно, що ми підсумкового тексту так само не бачили, який був затверджений. Зараз з ним працюють юристи для того, щоб підготувати його до оприлюднення і для оприлюднення указу президента про затвердження даної стратегії. Можу сказати, що питання кримських татар і питання корінного народу або корінних народів, звичайно, що включено в дану стратегію. Для нас це були принципові правки, які подавали представництво президента, зокрема і Офіс президента України, вони враховані. Звичайно, що ми розуміємо, що все в цей документ не могло увійти, але, знаєте, мене дуже дивує насправді ця тенденція, яку ми спостерігаємо протягом 2 днів, коли, не бачачи документу, документ чомусь критикується і критикується активно тими учасниками, вірніше, не учасниками процесу. Тому мені здається, що дуже важливо ознайомитись з документами, після цього ґрунтовно підходити до цього. Але в першу чергу слід сказати, що це концепція. Ми про це і говоримо, що це public policy документ. Тобто це рамка, яку задає держава. Все решта буде лягати, звісно, що у план заходів Кабінету міністрів, який буде розроблений на виконання даної стратегії. І загальна рамка, яка стосується відновлення прав кримсько-татарського народу, вона дана в кінцевих положеннях даного документу, які називаються «Основні результати очікувані», де, власне, говориться про відновлення прав корінного кримсько-татарського народу. Я
тоже не видела стратегию, так как ее нет в публичном доступе, и пока что ничего сказать не могу, поэтому спрашиваю у вас, и для того, чтобы наши зрители, чтобы крымские татары, которые нас слушают сейчас на полуострове, примерно имели понимание, что входит в стратегию деоккупации Крыма. Рифат Ага написал, что она рассчитана на 5 лет. Можете ли нам вот очертить основные маркеры этой стратегии? Ну, насправді, дійсно, потрібно дочекатися того, коли документ буде оприлюднений. Звичайно, що там є частина документу, яка присвячена економічним питанням, пов'язаним з деокупацією півострову. Інша частина документу присвячена з захисту прав і свобод громадян України, да, або правовий захист осіб, які проживають, і інтересів, які проживають на окупованій території, і збереження цих зв'язків. Є питання, які пов'язані з санкційним режимом, да, санкційної політики нашої держави, соціально-гуманітарний напрямок, тобто всі напрямки, які стосуються загалом всіх питань, які пов'язані з деокупацією, звичайно, що вони там враховані. Окремо слід зауважити про міжнародну роботу, звісно, і що там вказана так само Кримська платформа, як складова загальної стратегії деокупації півострову, але все ж таки, я ще раз наголошую, це загальна рамка. Стратегічний документ не може бути дуже деталізованим. Це важливо пам'ятати. Тому не слід очікувати, що там 13 чи 15 сторінок тексту, я вже не пам'ятаю, скільки там буде тексту підсумку, да, що він буде давати абсолютно всі деталі. Але всі питання, які стосуються, і які неразово і в вашому ефірі, в тому числі я проговорювала, і ще як в статусі правозахисника, коли ми говорили про отримання документів, про можливість отримання різного роду сервісів для громадян України, про освіту, про сприяння розвитку культури і традицій, в тому числі кримсько-татарського народу або інших корінних народів. Звичайно, що там маркерами певними вони йдуть, але я би закликала підтримати рішення органів влади, да, і безпосередньо Ради нацбезпеки України, що через 7 років, я наголошу, нарешті цей документ був прийнятий, бо неодноразово і в ефірі телеканалу АТР питання щодо стратегії, воно піднімалося. Нарешті українська влада поставила принаймні 3 крапку в тому, щоб такий документ був затверджений. Я дуже дякую дійсно президенту Зеленському, який був ініціатором даного процесу. Дякую дуже. Чохсагулнас Тамила Ханум, Тамила Ташева, заместитель постоянного президента в Автономной Республике Крым, была с нами, постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, была с нами на прямой связи. Эскендер Ага, вы слушали нашу беседу, и, как говорит Тамила Ханум, да, конечно, многие вопросы относительно коренного народа включены, оказывается, в стратегию. Я еще раз хочу прокомментировать. Дело Да. в том, что поскольку и Тамила Ханум признала, что она не видела конечную часть публичного документа. Я изначально, когда говорил о том, что в первую очередь я приветствую, что хоть на 7-м году появился или хотя бы государство анонсировало, что у этого государства есть стратегия. Второй момент. Я сейчас не обсуждаю саму суть этого документа. Я исхожу из того, о чем заявил председатель Меджлиса. Да. И насколько я знаю, я не знаю, он являлся членом этой рабочей группы или нет. Во всяком случае, я знаю, что ему был передан буквально на пару часов документ, часть публичная и то не полностью, по которой он должен был согласовать с членами Меджлиса. Но извините меня, за такой короткий срок эти стратегические документы не обсуждают. И третье, что самое главное, я все-таки, как я говорил, я и буду говорить, что я буду комментировать данный документ, когда я увижу его публичную часть. И тогда я буду давать экспертную оценку данному документу. Но то, что в своем посте сказал председатель Меджлиса, то я доверяю его позиции. И то, что говорят о том, что дальше будут дорабатывать кабинет министров и так далее, стратегический документ определяет четкое направление, определяет четкий вектор. А все остальное является механизмом для реализации стратегического направления. Поэтому
В стратегическом документе в основном должны быть такие важные направления, как миссия, визия, цель, задачи и индикаторы. Вот за 5 лет что мы увидим через 5 лет? Что мы будем видеть через год, через 2, через 3? Я это хочу увидеть. И я в публичной части думаю, что мы сможем. Я не лезу в военную часть. Я лезу в часть, или я хочу знать о той части, которая связана с дипломатическим направлением, связана с правами человека, связана с геополитическими процессами, в которых мы в том числе принимали участие еще в 2015 году при разработке и давали рекомендации. Поэтому здесь для меня очень важно, что крымско-татарский народ должен быть субъектом процесса деоккупации Крыма. В противном случае, я думаю, что эта стратегия будет только популистским заявлением и только и всего. Пане Валерию, а вот вы что думаете относительно вышесказанного? Действительно, как сообщил Рифат Агачубаров, секретарь РНБО Алексей Данилов отметил, что предложение Меджлиса может учесть Кабинет министров уже при разработке мер по реализации этой стратегии. Это реально? Такое вообще возможно? Я лише з паном Ескендером погоджуся, тому що як можна міняти вже оперативні плани, якщо вони йдуть в розрізі стратегії. Це трішки дивно виглядає. І, звісно, коментар Данілова в цій частині мені видається був швидше направлений на те, аби в кінцевому документі, якого поки що не бачили, врахувати ці позиції. Тому що це дійсно, діло, вибачте, попахує скандалом. І не безпідставно, тому що дійсно, як ви вирішуєте за мене те, що мені треба, як мені далі жити? Так дійсно не може бути. І ми ж не ставимо навіть під сумнів, що кримські татари є титульна нація Кримського півострова. Вибачте, це навіть не це загальновідомий і визнаний факт. Все. І він не ставиться під сумнів. Тому дійсно я думаю, що ми ще зламаємо трішки списів, але ви знаєте, мене тішить те, що ця дискусія реально конструктивна. Я розумію деяку знервованість представників влади про те, що їх піддають там такій легкій критиці, зауваженням, що, мовляв, ті пункти треба вкласти. Але якщо стратегія готувалася нині, так, вона там не так багато часу для підготовки, бо я розумію, чому. Знаєте, закидають сьогодні владі, чому не готували ще 1,5 року тому стратегію. Ви ж згадайте історію із Паризьким самітом, комюніке в грудні 2019 року. Да. Взагалі ми ставили під сумнів необхідність, багато хто ставив під сумнів необхідність цієї зустрічі. Я наполягав на тому, особисто моя думка була, що треба було це робити, тому що фактор перезавантаження влади в країні, незалежно від прізвища, він створює нові передумови для переговорів із Росією. І, звісно, в цій частині треба розуміти, що не можна було очікувати на Паризькому саміті підписання комюніке питання Криму. Путін ніколи про це не говорить, і він, як завжди, відкидає. Тому, звісно, я розумію владу, що її офіційна делегація не піднімала там. Але далі, після такого річного тривалого процесу, коли врешті-решт було розставлено ці крапки над «і», розуміння того, що з новою владою так само ніхто не буде домовлятися в Росії, як і з попередньою, тоді вже актуалізували питання Криму. Тим паче, заяви прозвучали ще наприкінці минулого року. Я розумію, що складність процесу є, тому що пройшло чимало років, ми з вами сказали, вже 7 років пройшло, і тому документ почав з'являтися. Я просто думаю, що він реально ще сирий, і він готується на вихід. Це не добре, звісно, але добре те, що ми можемо, хоча б і нині, зараз попливати на його зміст. Я більш ніж переконаний, що зараз дослухаються до нас і моніторять, що говорять представники Меджлісу, кримські татари, експерти і так далі. Це нормальний процес. Це не критика, це конструктивний діалог, який, врешті-решт, я більш ніж переконаний, приведе до того, що в документі буде цей текст. Знову ж, наприклад, мені не подобається навіть відверто та позиція, яку навіть Рифат Чубаров написав, тому що там у складі України і так далі, там є певні обмеження. Я розумію, що ситуативно вони такими можуть бути. А далі вже питання після повернення Криму до юрисдикції підлону України може рухатися далі. Поки що про це говорити дійсно зарані. Але, звісно, хотілося б і далі бачити іншу картину. Зміни до Конституції і так далі. Це просто-напросто було б зовсім по-іншому розвиток. Поки що, я так розумію, влада в тих умовах, бо ми не знаємо цю інформацію інсайдерську, так закритими дверима, вона на ці кроки чомусь не готова. Так само, як не був готовий Порошенко, так само не готовий Зеленський. Чому про це не говорять? О необходимости принятия этих решений уже сказали даже европейские парламентарии в своей резолюции от 11 февраля в рамках ассоциации Украины с Европейским Союзом. Искандер ага, мы же можем апеллировать к этому документу в 60-м пункте, где четко прописано, что нужно принять... Смотрите. Да. Нет, смотрите, на самом деле резолюция
Европарламента, она носит рекомендательный характер. Да, И, но она в конечно рамках же, ассоциации Украины с ЕС. Политический истеблишмент Украины может прислушаться, может не прислушаться. Но другой вопрос, когда мы говорим в рамках договора о соглашении и в рамках того, что в Украине в Конституции заложено, что Украина именно должны, евроинтеграционные процессы должны быть предусмотрены. Конечно же, в политическом и в имиджевом плане для Украины очень важно прислушиваться и реализовывать те рекомендации, которые вырабатывает парламент Европейского Союза, куда мы стремимся. Поэтому здесь, конечно же, я думаю, это очень важно. Я согласен с паном Валерием, да, в том плане, что я еще раз повторю, я сейчас не обсуждаю сам документ, я его не видел. Может быть, после того, когда я прочитаю публичную часть его, я, может быть, один из первых, кто начнет выступать в поддержку данного документа. Но я сегодня говорю, исхожу из той информации, которую я прочитал у председателя Меджлиса. И поэтому меня, как члена Меджлиса, как руководителя управления, который занимается правовыми вопросами в Меджлисе и международными вопросами, меня, конечно, очень сильно это беспокоит. И поэтому, когда мы говорим о стратегии, должна быть стратегия не ради стратегии, а должна быть стратегия ради деоккупации. И, соответственно, на ближайшие 5 лет мы должны увидеть, какие шаги мы сделаем и какие результаты мы получим. Это не говорит о том, что через 5 лет мы уже будет деоккупация, хотя я хотел бы этого, может быть, и раньше. Другой вопрос, мы должны понимать, идем ли мы в правильном направлении или нет, и насколько они эффективны. Вот поэтому здесь очень важно увидеть сам документ. Я надеюсь, что мы в ближайшее время увидим документ, прочитаем его и уже обсудим подробнее его содержание с вами. Эскендер Агачух Сагол, что подключили сегодня к нам в эфир. Эскендер Бариев, член Меджлиса крымскотатарского народа, руководитель Крымскотатарского ресурсного центра, был с нами на прямой связи. А пану Валерию я предлагаю нам с вами пойти дальше и обсудить насущные вопросы оккупированного полуострова. В частности, там остается критическая ситуация с наполняемостью водохранилищ. Там верховья Белогорского водохранилища в Крыму остаются маловодными. По словам жителей Белогорского района, активиста общественного движения «Свободный Крым» Решада Мамедова, таяние снега в Крымских горах не повлияло на наполняемость верховья водохранилища. Вот что он написал. Давайте его послушаем. Нижня і серединна частина Білогірського водосховища значно поповнилася, але верхів'я залишаються маловодними. Але ж саме верхів'я свідчать про повноту водойми. У горах ще є сніг, але обсяги його незначні, тому без рясних весняних опадів водосховище повністю не наповниться. До того ж, у будь-який момент влада може дати команду почати скидання води з водойми на потреби вододефіцитних районів Східного Криму або Кримської столиці. І тоді Білогірське водосховище почне швидко втрачати накопичені за зиму об'єми води. А вот псевдоглава экспертного совета по международно-правовым вопросам при оккупационном правительстве Крыма Александр Молохов сообщил, что его рабочая группа готовит новые жалобы в ООН против Украины из-за водной блокады. Вот его цитата. Сейчас мы готовим 2 жалобы в Совет по правам человека в ООН и в Комитет по правам человека в Женеве. Планируем презентовать эти иски на сессии 19 марта. Я лично не сомневаюсь, что в прекрасной Украине будущего тем, кто организовал водную блокаду Крыма и таким образом дискриминировал жителей полуострова, воздастся по заслугам. При этом Россия ни в коем случае не снимает с себя ответственности за происходящее в Крыму. А вот эти попытки апеллировать к международным структурам из-за водной блокады Крыма, они тщетны или же все-таки могут дать какие-то плоди? Можуть, звичайно. Я їх розцінюю як дуже потужний крок. Тим паче, ви ж не забуваємо, ви точно не забуваєте. Я перепрошую, звичайно, що від Криму навіть обрані депутати до Держдуми Російської Федерації, які представляються Російською Федерацією в різних європейських та міжнародних структурах, як типу Парламентська асамблея Ради Європи та Організація Об'єднаних Націй. І це свого роду легітимізація анексії Криму. Звісно, ООН, Європа, Сполучені Штати Америки, наші партнери, інші не визнають анексії Криму, зрозуміло. Так, да. Але разом із тим, отакий, знаєте, діалог
або імітація його, вони створюють враження легітимізації, і це є небезпечно. І, звісно, в цій частині, знову ж таки, в Україні багато думок з приводу того, треба давати воду, не треба давати воду. Навіть провладні депутати інколи так, ви знаєте, говорять, що задайте навіть заяву Дениса Шмигаля, що ми будемо туди бутлями носити воду, тобто якимись ємностями для потреб населення. Але відмежувати потреби населення від потреб військових баз Російської Федерації, які там розміщені, звичайно, дуже складно буде. Да, но в последнее время я не замечаю какой-то зрады в этом вопросе, а наоборот, я слышу только четкую, единую, консолидированную позицию в вопросе воды, нет? Яку саме? Вибачте, дозвольте уточнити. Что вода в Крым поступит только после деоккупации полуострова. Так, звісно так, але попереду цього були заяви. І буквально також днями зробив заяву так званий керівник Криму Аксьонов, який говорить про те, що дійсно води своєї без опріснення в Криму не вистачить. Да. І Росія активно там веде дії для того, щоб зробити спеціальні станції по опрісненню води. І це, звісно, фактор, він негативно вплине на Україну. Ми чудово розуміємо, що абсолютна більшість мешканців півострова скаже, дивіться, не дали нам воду. Крим не веде агресивної політики по відношенню до України, він собі війшов в склад Росії і все, які, мовляв, питання, давайте нам воду. Тому це питання надскладне, і на нього однозначної відповіді, я вам скажу відверто, навіть у мене немає. Звісно, що радикально налаштовані політичні сили в Україні наполягають на тому, що подавати в Крим воду неможливо, треба робити повну економічну, соціально-економічну блокаду і так далі, тому подібне. Зрозуміло, це один із методів впливу на політику Криму, один із методів зменшення можливості самої російської влади з підтримки півострова. Я це чудово розумію і розділяю цю позицію. Але стосовно води питання, дійсно, воно доволі складне. І, звісно, позиція влади сьогодні однозначно чітко зрозуміла, що вода буде подаватися виключно після деокупації Криму. В цій частині я розділяю, тому що це один із важелів серйозного впливу на те, що відбувається в Криму. І обмеження прав кримських татар, постійні там обшуки, арешти їхні, про це треба також говорити, і це свого роду нагадування. І коли в Крим навіть фонитиме питанням води на світ, вибачте за цей вираз, але все-таки фонитиме, це також привертатиме увагу до проблем. Мовляв, дивіться, світ щось робить. Тому що дуже класно, що там 60-м пунктом є в резолюції питання Криму. Але скажіть, будь ласка, а що Європа і світ предметно робить для того, окрім санкцій, щоб Крим повернувся? От предметно. Санкції, резолюції, засудження. От ми буквально вчора в одному з ефірів детально, обговорювали все-таки те, як впливають санкції на економічну ситуацію в Росії. Якщо брати, наприклад, звіт Всесвітнього банку, то, для прикладу, за роки із 16 по 19, я спеціально говорю по 19, тому що 20 рік брати не можна, це рік пандемії, ВВП Росії зростав, і притом дуже серйозно. Він зріс від 1,2 до 1,7 трильйона доларів. Тобто санкції – це не той інструмент, який можна примусити Росію відмовитися від анексії і повернути Крим в Україну. Потрібні бути якісь інші механізми, які, я не готовий на це відповідати. Їх повинні розробляти вже і в тому самому Європейському Союзі, Сполучені Штати Америки повинні говорити, який саме інший спосіб, як не санкції, вони готові сприяти поверненню. Смотрите, санкции ведь тоже смотря какие. Если мы говорим о персональных санкциях, то, к сожалению, они недостаточно эффективны. Ну а если мы говорим о секторальных санкциях, о санкциях в виде отключения России из международной системы SWIFT или введения полной эмбарго на ее нефть и газ, то это было бы существенным ударом по экономике России, разве нет? 100%, але ж ніхто на це не йде. Зверніть увагу, що зараз... здесь в ход вступает реалполітик, к сожалению. Абсолютно. Міждержавний бізнес. І тим паче, от Німеччина, Франція, вони ж на цьому наголошують. Давайте ми відділимо бізнес державний від політики. Але так не буває, друзі. Так не буває. Сьогодні ні США, вони ж також не вводять секторальних санкцій, ні Європа не вводять секторальних санкцій. Ні, вибачте, ми не припиняємо торгівлю з Росією. У нас торгівля з Росією за 2020 рік на другому місці. Торгівля товарами і послугами. Вартість більше 10 мільярдів доларів. Тому то дійсно послідовна політика має бути абсолютно всіх по відношенню до Росії. Я, звісно, останнє, я, звісно, розумію
побоювання Європейського Союзу і США в частині геополітичних претензій Росії саме на євразійському континенті. Тому це один із стримуючих факторів, чому вони не вводять секторальних санкцій. Давайте подключим к нам в ефір по телефону Сергія Пархоменка, директора Центру зовнішньополітичних досліджень, який зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Сергію, селям алейкум, вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергею, мы обсуждали водную блокаду полуострова. Насколько сегодня водная блокада Крыма, вот эта санкция, которая есть у Украины, является серьезным инструментом и серьезным рычагом давления на Кремль в вопросе деоккупации полуострова? Зараз це є єдиним можливим способом тиснути на Кремль. Водна блокада має купу переваг, і вона має фактично є найбільш ефективним інструментом тиску, найбільш ефективним, ніж санкції західних держав. Тому що Кремль постійно шукає спосіб поповнити водні запаси, а цих способів немає. Ті, які вони придумують, є або абсолютно з розряду фантастики, або є дуже дорогими для російського бюджету. Таким чином, економіка Криму продовжує тягнути бюджет Росії на дно, і рано чи пізно це зруйнує російську економіку. Хоча, звичайно, вкупі санкціями. Але це дуже важливий момент. Він постійно нагадує не дуже лояльним до Путіна олігархам чи силовикам, що Крим і його, власне, окупація Росією несе величезну загрозу російській економіці, є дуже обтяжливим і в плані геополітичного майбутнього Росії, і в плані економічного сьогодення Росії. Тому заява про те, що вони будуть добувати воду як нафту, що вони будуть там не з місяця чи з маршу ту воду привозити чи зі цистернами з Кубані, це все, перепрошую, теми для коміксів дитячих, але ніяк не серйозні розмови, які покликані вирішити проблему з водою. Тому водна блокада – це важливий інструмент тиску. І по Криму зараз це взагалі ключовий інструмент. Це є дуже важливо пам'ятати, і те, що робить путінська адміністрація, вона, власне, всіми силами намагається зробити все можливе, щоб ні на які компроміси з Україною не йти, ні по Донбасу, ні по Криму. Це, власне, оця її поведінка і дозволить нам скоро побачити крах Росії і політично-економічної системи. Тому що, якби Росія захотіла, вона б могла спокійно вона б домовитись про російським лобі, наприклад, з Єрмаком, там, я не знаю, в офісі президента, що вони повністю звільняють Донбас і дозволяють Україні будь-яким чином розпоряджатися без автономії, без амністії, хоч знищить всі там в Донбасі. Але Крим питання не піднімає. І що ви думаєте, Єрмак би пішов на це. І нам би ще подали всім українцям це як величезну перемогу, що Росія, але Путін не хоче поступатись навіть в таких речах. Оскільки він намагається тримати всі за Донбас і за Крим, це знищить його імперію, його особисте. І, власне, найближчим часом, очевидно, це призведе до ще більших проблем для російської економіки. А в майбутньому до краху Росії як держави в такому теперському форматі. Дякую дуже, пане Сергію. Чухсагловна Сергій Пархоменко був з нами на прямому зв'язку, директор Центру зовнішньополитичных досліджень. Ну а вчера Совет национальной безопасности и обороны еще поручил проверить, было ли государственной изменой ратификация народными депутатами в 2010 году Харьковских соглашений. Напомню, за нее проголосовали 236 народных депутатов. Об этом вчера сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов. Вот его цитата. У 2008 році Ради нацбезпеки оборони було прийнято рішення, яке заключалося в наступному, що на протязі 2 місяців Кабінет міністрів мав запропонувати законопроект, який урегульовував питання виходу Чорноморського флоту Російської Федерації в 2017 році. На превеликий жаль, цей законопроект не був невідомим нам причин розроблений, і ми вважаємо, що це була перша цеглина, яка далі почала руйнувати всю систему нашої безпеки і привела до того, що в 2010 році з'явились так звані Харківські угоди, які в безпрецедентний короткий проміжок часу, через 4 дні після підписання їх в Харкові, були ратифіковані депутатами Верховної Ради. Є окреме доручення Служби безпеки України
з'ясувати обставини, в який спосіб ці 236 депутатів голосували з цього питання. І якщо Служба безпеки України буде вважати за необхідне, вона має порушити по 111 статті нашого Кримінального кодексу по держзраді до відповідних осіб. Напомню, в 2010 году тогдашние президенты Украины и России Виктор Янукович и Дмитрий Медведев подписали в Харькове соглашение, которое предусматривало, что Украина фактически сдает Крым в бессрочную аренду Черноморскому флоту РФ, за что Москва давала Киеву $100 скидки на газ. На рассмотрение парламента ратификация Харьковских соглашений была вынесена 27 апреля 2010 года, и это заседание стало одним из самых скандальных в украинской истории. Пане Валерию, я читала ваш пост на вашей странице в Facebook, который вы написали сегодня. И, как вы сообщили, вы в этот день были в кулуарах Верховной Рады Украины. Что тогда происходило? И почему, собственно, так торопились ратифицировать эти Харьковские соглашения спустя 4 дня после подписания Медведевым и Януковичем? Ну, я не можу сказати, що поспішали. Так, я був тоді, я працював тоді в Верховній Раді, я був в кулуарах, був на балконі, бачив це все дійсно зверху, це дійсно було жахливо. Тому що такого побиття фізичного регіоналами опозиційних депутатів я не бачив. Це було реально жорстко і жорстоко. Але я знову скажу, я не говорю, що вони поспішали. Про засідання було відомо заздалегідь. І всі були в очікуванні, всі були готові до того, що треба було якось блокувати саме можливість того, щоб скористалися, кнопкодавством. Тому що тоді, в тому парламенті, кнопкодавство було поширено, і це фактично не засуджувалося. І опозиційні сили намагалися навіть державним прапором накрити, показували робочі місця свої, щоб туди ніхто не міг. Їхні депутати-тушки, які, наприклад, були тоді і в блоці Юлії Тимошенко, і в нашій Україні Народній самооборони, не змогли проголосувати, натиснути на кнопки. Але так не сталося, тому що зав'язалася серйозна бійка і фізично, фактично, єдине питання, яке тоді розглядали, швиденько його провели, проголосували і пішли. Це була формальність, яка означала, що Верховна Рада, мовляв, проголосувала. І тому, дійсно, це було дуже резонансно, була акція і під стінами Верховної Ради, і всі розуміли, що ті $100, про які домовився тоді Янукович із Медведєвим, вони не вартували і виїденого яйця. Вибачте за цей вираз, тому що це дійсно ставило нас велику залежність саме від присутності російського флоту в Криму. Мені там дописували сьогодні, та він там 300 років стоїть. Це ж не означає, що він має стояти і далі. Треба взагалі підходити до цього питання дійсно дуже змістовно. Ми розуміємо, що на початку незалежності були якісь домовленості, це також має бути предметом розмов, чому там залишився флот, але звісно, отримання незалежності зі складу Союзу це було дещо іншим питанням. І тоді саме в історичному вимірі це речі не співвимірні. Вибачте за тавтологію. А Харківські угоди це дійсно була така доволі, м'яко кажучи, неприємна історія для України. Їх за визначенням не можна було підписувати, тому що в такий спосіб дійсно збільшували військову присутність російських військ у Криму. І про наявність вільне пересування там військ говорили ще задалеко до анексії Криму. І це всі чудово розуміли і усвідомлювали. І питання, яке підняли РНБО, це дійсно сьогодні дуже важливе і правильне. Тому що те, як готувався законопроект, хто його готував, це має бути розслідування. Єдиний нюанс, що, наприклад, там прозвучала теза, знову ж таки, доручення ми не бачили, ми оперуємо тими даними, які озвучив Данілов, що всіх депутатів, які тоді були, які голосували за і проти, перевірять і допитають в СБУ. Стаття 80 Конституції України чітко визначає, що депутат народний не несе юридичної відповідальності, тобто адміністративної, кримінальної і так далі, за своє голосування в Раді, висловлювання чи образи, яких він допустився саме під стінами парламенту. Це норма Конституції. Звісно, вона доволі дивна, як на мене. Вона, в принципі, такої не має бути, але Конституція ухвалена в 96-му році. Я іншу сьогодні там статтю писав 41-ю стосовно націоналізації Моторсіч. Це також одне із рішень, яке було ухвалене в РНБО, тому що це відчуження права приватної власності, яке в Конституції абсолютно ніяк не передбачено, лише виключно воєнний стан чи надзвичайних ситуаціях. Тобто є багато речей, які потреба в яких є сьогодні ухвалювати рішення, але вони серйозно суперечать Конституції України. Це є величезна проблема, яка надалі стане
підставою для оскарження таких рішень в суді. Я цього не виключаю. Хоча рішення доволі нагальні і потрібні. Давайте подключим сейчас к нашей беседе Юрия Грымчака, народного депутата Украины 6-го созыва, который с нами на прямой связи. Пане Юрію, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Ну вот Алексей Данилов сказал, что нужно проверить народных депутатов, которые в тот день принимали решение и голосовали за ратификацию этих Харьковских соглашений. В чем, собственно, элемент может быть государственной измены? И видите ли вы в этом госизмену? Ну, ніякої зради я не бачу. Я вам більше скажу, я трохи чув вашу розмову з гостем, то я можу сказати, що притягнути до відповідальності народних депутатів заборонено 80-ї статтею Конституції, це було тоді відомо. Там є декілька моментів, чи взагалі відбулася ця сесія, це засідання. Чому? Тому що досить значна кількість людей, яка начебто проголосувала, вона або взагалі не була в залі, або не була на місцях голосування, вони в проходах билися. Тому є питання з цього приводу. А те, що це була зрада як така, я думаю, більше з точки зору тих, хто підписував цю угоду, то я думаю, що можна і перевірити. Причому, наскільки я знаю, воно перевіряється ще з 14 чи з 15 року. Угу. Против вас тогда, если я не ошибаюсь, было открыто уголовное дело, да? Правильно? Да, проти мене і Андрія Парубія. Да, скажите, чем это закончилось? Вас обвинили тогда в том, что вы во время ратификации этих Харьковских соглашений кидались дымовыми шашками? Нас звинувачували, є така стаття про перешкоджання діяльності державного діяча. Були велика кількість скарг від діючих тоді народних депутатів. І справа была закрыта в 2016 році. Угу. Скажите, а что было, по-вашему, больше в тот день? Предательство пророссийских политиков или же все-таки вот эта слепая вера в братские отношения с русскими? Ніхто ні про які братерські відносини справи не йшлося. Я думаю, що там була більше все ж таки зради. Хоча частина людей, яка тоді голосувала ще й тому, що ціна на газ після Тимошенка контрактів, ну, умовно, Тимошенка в лапках, вона була в 2010 році не просто надзвичайно велика, і економіка вже почалася не справлятися з цією ціною. А Черноморский флот в Крыму на то время не рассматривалось вот как угроза нашей национальной безопасности и территориальной целостности? І на багатьох ефірах тоді я особисто і мої колеги, які виступали проти, ми казали, що перебування Чорноморського флоту, особливо його розвідувальних структур, пропагандистських структур і взагалі військових структур створює загрозу національній безпеки. Але нас тоді не почули. Скажите, есть ли сегодня смысл привлекать к ответственности бывших народных депутатов, которые голосовали за ратификацию этих Харьковских соглашений, часть из которых, как мы знаем, находится и на территории оккупированного полуострова, как Колесников, часть из которых прячется в России, а какие-то уже не живы? Ну, ви розумієте, я ще раз кажу, їх неможливо притягнути до відповідальності. Будь-яке голосування в Верховній Раді заборонено Конституцією, це основний закон. Але нагадати ще раз, що все починалося, і нагадати на майбутнє, щоб ніколи більше, вибачте, жодних домовленостей з росіянами, ну, я думаю, це буде дуже корисно для нашої держави і для наших людей, бо багато вже забули, що все починалося.
Дякую дуже, пане Юрію. Чухсагунус Юрій Гремчак, народний депутат України 6-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, почему сейчас взялись за эти Харьковские соглашения, как думаете? Ну, мені складно сказати, але справа в тому, що швидше за все це один із кейсів, який буде розглядатися саме питання, хто і коли здав Крим. Тому що, ну, знаєте, просто призначити якогось винним, там, назвати, я не хочу зараз називати прізвище, спеціально багато лунає закидів стосовно там попередників, але дійсно проблема ж Криму, ви чудово розумієте, краще, ніж я. Це не проблема 2014 року, це проблема набагато давніша. Саме дійсно от поширення російського наративу і російської пропаганди на півострові, вона відіграла ключову роль, і військова присутність однозначно це один із перших ключових моментів. Тому дійсно, я думаю, що це не останнє рішення в питанні Криму і визначення винних, чому ми втратили його, і цим шляхом йде влада. Чи це правильно? Я вважаю, що це правильно, тому що речі треба врешті-решт навчитися називати правильними іменами. І ті, хто наслідки, і люди, які їх спричинили, вони мають конкретні прізвища. І ці прізвища мають бути озвучені в судовому порядку. Я наголошую, тому що сьогодні ведеться активна кампанія влади стосовно того, щоб все-таки показати, наскільки ми перебуваємо під впливом дезінформації російської, під впливом проросійських політичних сил, але знову я наголошую, це повинно робитися в законний спосіб, передбачений законом. Ну а каким образом, если, как вы говорите, это противоречит Конституции? Що саме? Ми ж говоримо, що притягнення до кримінальної відповідальності депутатів суперечить Конституції. Да. Це так, але якщо буде встановлено, ну Юрій Гринчак правильно сказав, якщо буде встановлено винуватість, доведено в суді тих, хто підписував ці угоди, а свідчення дадуть народні депутати як свідки цього процесу, і вони, наприклад, буде доведено, що і ратифікації цієї як такої не було, тому що дійсно тоді натискали на кнопки всі підряд, порушена процедура була проведення самої сесії. Це інше питання. Я говорю, що просто, можливо, ті, хто готував документ Данілову, не зовсім допрацювали, що депутатів справді не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Сьогодні це всі обговорюють. Такі речі не треба допускати. Це помилка, просто пояснити, що народні депутати, які були тоді в залі, вони це все бачили, що відбувалось, вони можуть в суді довести, що це засідання і ратифікація була нечинна. Але ж тут не лише питання в тому, сесія була правомочна чи не була правомочна, а саме рішення загрожувало національній безпеці. Ось ключовий момент, ключова теза, яка дуже правильно сьогодні озвучена. Тому що у нас чимало рішень, не лише по Криму, але навіть і сьогодні, можна говорити, ухвалюються такі, що вони суперечать взагалі національним інтересам. Це дуже важливо. Будь-який закон, ухвалений в парламенті, в першу чергу, номер 1, повинен сповідувати захист національних інтересів і розвитку України. А далі потім все решта, далі набір тез, і норм і так далі, які вирішують інше питання, чи в міжнародних співвідносинах, чи в господарській частині. Це не важливо. Тому я вважаю, що це нормальний процес, правильний процес, і може бути однією із складових великої справи щодо повернення Криму і донесення до світу правди, що, власне, відбулося і коли. Але я, знову ж таки, не схильний до того, що ми повинні повертатися до Переяславської ради і вирішувати, чи правильно Богдан Хмельницький підписував тоді з росіянами угоду. Давайте ми не будемо так сильно глибоко пересмикувати. Звісно, це просто, як знаєте, така дискусія в Фейсбук, але просто хотів би, щоб ми розуміли ці процеси. Звісно, що чимало було рішень неправильно ухвалених за період незалежності України, але конкретні із них призвели до того, що, наприклад, ми втратили Крим. Тому це може бути кейсом Криму. Давайте підключимо сейчас к нашому ефіру Дмитрія Карпа, громадського та політичного діяча. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, вітаю вас, салям алейкум. Витаю вас, салям алейкум. Да, вы наверняка слышали заявление секретаря РНБО. В чем, собственно, заключается элемент государственной измены во время ратификации Харьковских соглашений в Верховной Раде Украины? Гульсум, вы, наверное, помните и знаете, мы делали вместе с телеканалом АТР фильм конкретно по поводу Харьковских соглашений, по поводу Владимира Литвина. Да, действительно, Данилов допустил ошибку, депутаты народные не могут притягиваться до криминальной відповідальності згідно Конституции, но не посадовые особы. А посадовыми особами в данном случае является Виктор Янукович, который не имел конституционных прав подписывать Харьковские соглашения, но он их подписал, и Владимир Литвин, который, прикрывая эту сумасшедшую
сделку, сдачу Украины фактически, ратифицировал в незаконный способ, в антиконституционный способ в Верховной Раде вместе с российской агентурой, которая там находилась, данные Харьковские соглашения. Притом ратифицировал в очень грубой форме. Это было сделано специально вместе с Российской Федерацией в один день. Ратифицировалось и в парламенте украинском, и в российском парламенте. Это стало колоссальной насмешкой русской пропаганды в итоге. И это стало, скажем так, открытыми вратами для аннексии Крыма. Об этом все понимали, кто этим занимался и кто вообще занимался безопасностью. И вот на этом моменте Владимир Литвин однозначно подпадает под ряд статей, в том числе и 111 государственная измена, о чем в 2016 году нами было подано очень расширенное заявление со всей доказательной базой в Генеральную прокуратуру, в Управление специальных расследований. Была создана специальная группа. Сергей Горбатюк расследовал Харьковские соглашения. Я являюсь потерпевшим по данному, заявителем и потерпевшим по данному криминальному процессу. Были допрошены ключевые свидетели, а это и Даний, народный депутат, которого тогда сильно побили, Да. это и Иван Заяц, один из главы комитетов, это и Александр Белорус, который единственный, на удивление, как-то прорвался к трибуне зачитать резолюцию комитета международных связей, которая была негативная. И заметьте, что все комитеты дали негативные результаты. Все комитеты по Харьковским соглашениям дали отрицательные результаты, невзирая на то, что в этих комитетах были депутаты-регионалы. То есть они понимали, что комитет не может подписать такую бумагу, потому что будет являться предметом уголовного расследования. Они не подписывали это. И комитеты дали отрицательное заключение по ратификации Харьковских соглашений. Невзирая на это, Литвин в незаконный способ с нарушением регламента, с нарушением явной конституции протянул то, что он пообещал, заметьте, Путину в 2005 году. Еще он пообещал Путину лично на встрече с ним в Кремле, что Севастополь и Крым будет российским. И он протянул эти Харьковские соглашения, протянул эту ратификацию. На сегодняшний день данное уголовное дело, оно не закрыто, оно передано в ДБР, как и все дела Генеральной прокуратуры. Буквально в декабре месяце ДБР следствия, слідчі ДБР звонили мне и просили дать дополнительные пояснения. Я их давал по данному уголовному делу. Ничего не надо расследовать и СБУ давать какие-то. Надо просто поднять то уголовное дело, которое уже есть. Там фактически есть весь фактаж. Было вылучено видео в законный способ с слідчими, было вылучено видео с Верховной Рады всего, что происходило. Была сделана экспертиза видеоматериалов о нарушениях регламента. И Владимир Литвин однозначно, сегодня ДБР может, не было политической воли, скажем так, но сегодня, если будет политическая воля, то буквально за 2 дня с доказательной базой, которую собрало Управление специальных расследований, по моему заявлению, Литвин получит подозрение, и дело будет передано в суд. Ничего сложного там уже нет. Дякую дуже. Çok sağ olun, пане Дмитро, за ваш обстоятельный ответ. Дмитрий Карп был с нами на прямой связи, громадський політичний діяч. Пане Валерию, я бы хотела перейти еще к Соединенным Штатам Америки, но перед тем буквально несколько вопросов по Донбассу. Там в Кремле, вы знаете, заявили, что знают о повышении напряженности на линии соприкосновения на Донбассе и испытывают обеспокоенность. Об этом сообщил пресс-секретарь Путина Песков. Вот что он сказал. Давайте вместе послушаем. Мы получаем информацию о том, что на линии соприкосновения за последний месяц существенно повысилась напряженность. Любое повышение напряженности в таком горячем месте, оно, конечно, потенциально различными провокациями. И учитывая агрессивную позицию украинских вооруженных сил, конечно, мы испытываем обеспокоенность.
Недавно, вы знаете, глава Офиса президента Андрей Ермак сообщал, что план по урегулированию войны на востоке Украины подготовлен уже Францией, Германией и доработан Украиной и уже лежит на столе и ждет сейчас утверждения со стороны России. В России заявляют, что ничего об этом не слышали, они вообще не знают, что такой план есть. Что это все означает и на кого это все рассчитано, на кого это ориентировано? Есть ли действительно такой план или же просто создают сейчас такой информационный шум и создают імітацію бурної діяльності? План є, я в цьому більш ніж переконаний, він не один. І я також переконаний в тому, що він є в Росії, але він не задовольняє російську сторону. Це очевидний факт, тому що в Росії є чітка позиція. Ніяких розмов про Крим, є підписані Мінські угоди у 2015 році, під Росію, я так це вважаю, фактично під їх забаганки. І сьогодні це доконано те, що Росія їх виконувати не збирається. Ніякі зміни до Мінських угод вони не сприймають. Тому питання, дійсно зайшло в глухий кут. Як буде далі діяти Україна, я поки що не можу коментувати. Звісно, це чергове намагання, яке завершиться нічим. Ми бачимо Крим, це дуже добрий поступ по Криму. Тому процес поки що є таким нон-стоп. Руху не буде. А заяви Піскова – це просто ні про що. Це означає те, що ніякого руху в цьому сенсі немає. Але позиція України в цій частині чітка, і мені вона імпонує, що саме от після Паризького комуніке, я не випадково його згадував, скандалу з підписання формули Штайнмайєра, все-таки ми наполягаємо на тому, що контроль за кордоном з Російською Федерацією має бути в руках України, а не в руках тих, хто сьогодні там здійснює типу народовладдя. І лише після того може бути проведено там вибори. І то не відразу. Це є чітка позиція, це дуже добре. На що не йде Росія? И, звичайно, и все упирается сейчас в желание или нежелание Росії. Однозначно. Ключ до миру, як казав Порошенко, і це говорить Зеленський, він знаходиться в Росії. Але не лише одна Україна зможе це питання вирішити. Я не випадково говорив, коли коментував резолюції Європейського Союзу і згадував США, що деякі якісь інші мають бути інструменти тиску на Росію. Ви дуже правильно, слушно зауважили стосовно секторальних санкцій. Це один із методів. Чому на нього не йдуть? Це питання не до мене, це питання до Європи і США. Чому ви не вводите секторальні санкції? От останній скандал з Навальним. Ми з вами обговорювали. Що там, включили 2 чи 3 чоловік. Все. Не більше. Тому, знаєте, така політика Євросоюзу і Росії і США по відношенню до агресивних дій Росії, вона бажає кращого. На превеликий жаль, це поки що констатація. А вы рассчитываете на то, что вот позиция и политика США с приходом Джозефа Байдена, она будет более жестче в отношении России и, возможно, ведут те секторальные санкции, за которые, кстати, проголосовали в 2017 году конгрессмены США? Или же не стоит все же питать иллюзии в этом вопросе? Я не вірю, відверто вам скажу, але знову-таки, не кажи го, поки не перескочиш, є таке українське прислів'я, все може статися. Тим паче ми бачимо, що продовжується політика США по відношенню санкцій стосовно проєкту «Північний потік-2». Там дійсно перетнулися інтереси енергетичні США і Росії на території Європи. Тому саме отакі спільні моменти, я не випадково про них говорю, в дипломатичному, міждержавному бізнесі, можуть нам допомогти. Їх потрібно шукати. Це не так просто. Нам потрібно розвивати свою економічну присутність в Україні економічну, Європи. Якщо вона буде більша, буде Європа більше зацікавлена в нашій територіальній цілісності. Для прикладу, сьогодні ми ж розуміємо, я не випадково говорив про ВВП Росії. Чому він зростає? Тому що Європа активно торгує з Росією, вона інвестує в Росію, вона вливає туди десятки мільярдів євро в Росію. Та країна, яка з нами воює, і вони разом з тим, Франція, Німеччина, на нормандському форматі вирішують, як повернути Крим і припинити війну. Про що ми говоримо, друзі? Це реальні очевидні речі. Якщо дипломати не мають права, не можуть цього говорити, то принаймні я можу про це сказати, бо мені простіше, я з ними не спілкуюся. Але це те, що ми можемо розуміти. Коли це зміниться? Я не готовий вам відповісти. Вы упомянули «Северный поток-2». США и впредь будут вводить санкции против компаний, если те будут привлечены к строительству российского газопровода. Об этом сообщил пресс-секретарь Госдепа США Нед Прайс. Вот его цитата. Ми продовжуватимемо оцінювати діяльність, що триває в регіоні. Якщо ця діяльність відповідатиме критеріям для запровадження санкцій, то я не маю сумнівів, і у вас не повинно бути сумнівів, що нинішня адміністрація дотримуватиметься закону.
Сергій Фурса, експерт з міжнародних і фінансових питань, колумніст, інвестиційний банкір. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Селям алейкум. Добрий вечір. Дожмут ли американці Северний поток-2? Ну, це в їх інтересах насправді, але тут з іншого випадку американці просто з іншої сторони. Трамп дуже багато поламав у кімнаті, в тому числі трансатлантичної співпраці. Вони намагаються полюбовно якось вирішити питання Північного потоку-2, щоб налагодити відносини з Німеччиною. Тому тут досить важко. Але це в інтересах Сполучених Штатів, щоб якось зупинити чи обмежити Північний потік-2. Тому тут Україні пощастило, що наші інтереси співпадають з американськими. Недавно, вы, наверное, знаете, наша внешняя разведка сообщала о том, что строительство газопровода Северного потока-2 сейчас идет ударными темпами. Говорит ли это о том, что «Газпром» всячески всеми способами может обойти санкции США и достроить все же газопровод? Они строят ударными темпами там, где они сейчас могут строить. Это не касается тех участков, где есть санкции. Поэтому нет, не говорит. Они пытаются играть в игру «смотрите, мы же доделываем», они пытаются показывать силу, но де-факто, если санкции будут действовать, то никто этот газопровод не запустит. Германия рассчитывает на то, что и у нее получится договориться с новой администрацией президента США. И многие политики говорили о том, что Байден все же, как вы отметили выше, тоже попытается, как-то быть более гибким, что ли, в этих вопросах и попытается наладить отношения после Трампа с Германией. Вот как вы думаете, есть ли вероятность того, что США снимут санкции Северного потока-2, если будет нейтрализована или уменьшена угроза транзита российского газа через Украину? Теоретически возможно. Опять же, это слишком геополитически высокие вещи, чтобы о них мы рассуждали, сидя в Киеве. Мы просто не знаем этого всего. Это гораздо сложнее, и мы просто... Это не уровень Киева обсуждать подробности этих переговоров. Угу. Если все же Северный поток-2 достроят и введут в эксплуатацию, что это означает для Украины? Что мы теряем? Несет ли это какую-то угрозу нашей энергетической безопасности? Да, это несет угрозу нашей энергетической безопасности. Во-первых, если не будет прописано обязательство использовать украинскую трубу на те объемы, которые используются сейчас, то мы потеряем доходы от транзита газа, а это даже сокращенные составляют несколько миллиардов долларов. И вторая сторона, мы же как сейчас получаем газ? Мы не подписываем контракты с «Газпромом», мы подписываем формально контракты с нашими европейскими партнерами, но забираем газ из трубы, который идет по украинской территории из России. Это очень удобно. Мы таким образом, с одной стороны, имеем газ везде на своей территории, где нам нужно, а с другой стороны, мы не зависим от диктата России. Но если этот газ не будет идти по трубе, то вот тут мы столкнемся уже с проблемой, потому что нам придется весь потребляемый нам импортный газ прокачивать через трубы с Запада. А там не такие большие пропускные способности. И это может привести к определенным технологическим проблемам, например. То есть это просто действительно подрывает нашу энергетическую, в первую очередь, даже не экономическую, а энергетическую безопасность. Ну и третье, что Россия может то, что есть определенные подозрения, что Россия опасалась идти горячей войной, потому что тут шел транзит. Да, если его не будет, это больше развяжет руки России. Я не говорю, что она пойдет сразу, но вероятность увеличится. А что касается Германии, Украина является стратегическим партнером Германии в энергетических вопросах. Более того, в Украине огромные естественные хранилища газа. Зачем Европе газ по прямой трубе из точки А в точку Б без опции хранения этого газа? Ну, во-первых, опция хранения никуда не пропадает. Во-вторых, чем больше газа, тем меньше цена. Тут очень простой интерес. На самом деле, тут абсолютно объективный экономический интерес Германии и Австрии. Они хотят быть хабом, они хотят, чтобы больше возможностей шло через их страну, чтобы больше газа шло. Потому что Германия, которая сейчас закрывает АЭС, на секундочку, да, и избавляется от угля, она нуждается в газе, да, и для них важна цена этого газа. Чем больше возможностей будет поставлять газ, тем больше альтернативных маршрутов, тем меньше они будут зависеть от поставщиков. И тут не важно от диктата поставщиков. И тут не важно, диктуют это, например, поставщики из США или из России или откуда-то из Северной Африки. Больше конкуренции. Вот это и хотят немцы. Это абсолютно их экономический, национальный, стратегический интерес. Поэтому понять их тут абсолютно легко.
Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Сергію. Сергій Фурса був з нами на прямому зв'язку. Експерт з міжнародних фінансових питань, колумніст, інвестиційний банкір. Пане Валерию, если для Германии, в принципе, просто понять, зачем Северный поток-2, им этот трубопровод достается практически бесплатно, и они на нем еще будут зарабатывать огромные деньги. А зачем он для Германии? Ведь многие эксперты по нефтегазовому рынку говорят о том, что для «Газпрома» это абсолютно невыгодный проект. Чому не вигідний? Я вас прошу. Ні. Моя аналітика показує дещо інше. Росія збирається вдвічі збільшити поставки свого газу до Європи. Вдвічі. От слухайтеся в цифру. І сьогодні Європа споживає щороку понад 400 мільярдів кубів газу. А споживатиме вона їх майже 500. Прогнози до 30-го року 470. Дійсно, тут пан Фурса правильно говорить, що Європа потроху переходить, але переходить на газ. Вона відмовляється від атомної енергетики і так далі. І газ їм дійсно потрібний. А споживання газу зростає навіть і без того. Тому тут виключно економічні інтереси. Я вам хочу сказати, що і Росія від цього виграє. Тому вона не здохне, вибачте, коли думають, що, знаєте, давайте почекаємо, поки жирний схудне, щоб голодний здох. Це, вибачте, трішки не та історія. Економіка Росії зростає, їхні енергетичні запаси доволі потужні, і вони їх поставляють. Був у нас прецедент, коли закрили Південний потік. Є, він заморожений. Але це не означає, що те саме станеться з Північним потоком-2. Я особисто не бачу ніяких перспектив в тому, що він припинить своє існування. США будуть також дещо боротися. Але давайте ми не забуватимемо стратегічну ціль Сполучених Штатів Америки. Вони переслідують за мету інтеграції Росії до Європейського Союзу. І Північний потік-2 – це один з інструментів їх інтегрування в ЄС, щоб вони були в такий спосіб і залежні. Тому тут є взаємна вигода і Європи, і Сполучених Штатів Америки, і Німеччини, і Росії. Єдине погано, що Україна залишається тут, на жаль, за бортом. Це доконаний факт. Дякую дуже вам, пане Валерію. Çok sağ olun, что были с нами на протяжении больше, чем часа. Валерий Клочок был с нами на прямой связи, политичный эксперт, магистр державной службы. А я с вами не прощаюсь, мы говорим вам до свидания. Буквально через несколько минут мы встретимся с вами в этой студии и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Коршкенджи.